Файний ранок продовжується. У студії працює Влад Сокальський. Та Мирослава Муклу. Дуже часто ми шукаємо рецепти ідеальних стосунків. Саме сьогодні вирішили про це поговорити. Жіночі та чоловічі архетипи, як вони впливають на стосунки та як зберегти кохання в парі та надихнути один одного на успіх. Про це все ми поговоримо із Оленою Галає, психолог-консультант у руслі позитивної психотерапії. Доброго ранку. Доброго ранку, бажаємо вам. Архетипи. Що це взагалі за поняття, які є архетипи і, звісно, як вони впливають на стосунки жіночі і чоловічі, як вони поєднуються, які найкраще, в яких найкраще стосунках почуваються різні архетипи разом? Добрий ранок, тернополяни. Перш за все, хочу сказати, що таке архетипи. Архетипи – це наші єпрообрази. Ми їх сприймаємо без будь-якого аналізу. Тобто, воно має бути так, і все це нам полегшує нашу мисленнєву діяльність. Тобто, коли ми говоримо про архетип матері, нам не потрібно добирати до того ще якісь ознаки. Ми там уявляємо якусь турботливу жінку з дітьми, яка опікується, чи, наприклад, архетип типу бізнес-леді. Тобто, це якась така... Бойовнича жінка. Ні, це трошки інакше. Це вже більше йде архетип амазонки, а це така, як вчена жінка, яка вміє досягати поставлених цілей, яка знає, яка вміє користуватися інтелектуальними своїми здобутками. Якщо ми розглянемо кожен архетип, то ми зрозуміємо, що це є всі з нашою складовою особистістю, з особистості точніше. І тут є ще така деталь цікава, що в чоловіках і в жінках є як і чоловічі, так і жіночі архетипи. І їх є різна комбінація. Декілька може бути, так? І в жінки? Вони є всі. Тобто всі, ми всі комбінуємо їх в різних кількостях. І проблеми в стосунках виникають тоді, коли жінка чи чоловік в різних ситуаціях життєвих включає не ті архетипи. Тобто, коли чоловік приходить з роботи в архетипі воїна і починає жінку зразу «іди сюди, принеси мені борща», жінка може це викликати супротив і негативні відчуття. Тобто йому треба включити зовсім інакший архетип. Архетип, звичайно, чоловічий, архетип Аполлона, що можливо там вечором звабити свою Афродіту. Аналогічна жінка, коли приходить в сім'ю, і вона замість того, щоб бути в архетипі матері до своїх дітей, включає інакші архетипи, можуть виникати різні проблеми. І тут завдання моє як психолога, і також інших психологів, допомогти людям в потрібних ситуаціях включати природні архетипи. Це якби допомога нашим інстинктам. А всі архетипи є просто в різній кількості, так? Так. В залежності від їхніх комбінацій, це, звичайно, формує нашу особистість і наш характер. Просто єдине, що потрібно вміти, це їх правильно в той час вмикати. Визначити свій домінуючий. Перш за все, кожна людина народжується зі своїм домінуючим архетипом. Його можна визначити, звичайно, візуально і при внутрішній роботі там є допоміжні. Коли ми визначаємо наш домінуючий архетип, потрібно вчитися помаленьку, скажімо так, підтягувати ті, які в нас трошечки відстають. Щоб був баланс між ними. Так, так. Дякую. Улюблене слово позитивщиків – це, звичайно, потрібно відшуковувати цей баланс між цими архетипами. А як ви вважаєте, чи можуть існувати стосунки, в яких партнери мають різні темпераменти, різні архетипи і так далі? Перш за все, треба зрозуміти, що, звичайно, коли ми шукаємо собі, коли ми будемо спілкуватися, не тільки в стосунках, в роботі, в дружбі, ми завжди будемо стикатися з людьми з різними архетипами і з різними темпераментами. Це неминуче. Просто ж кажуть, плюс і мінус приєднуються, так? Вони говорять і плюс і мінус приєднуються. Це в математиці. І нарцисизм основне по-фрейдівському, що ми завжди шукаємо собі подібних з різними компенсаціями. Є різне будь-яке... Точніше, обирайте собі любиму теорію і можете по ній спокійно жити, якщо ви відчуваєте баланс і гармонію в даній, скажімо так, психологічній теорії. Основне знайти своє, який свій підхід. Якщо вам комфортно в тому, що ваш чоловік більш домінантний, а ви більш така романтично... М'яка? М'яка. Прекрасно. Якщо вам потрібно досягати разом цілі своїм чоловіком, досягайте. Тобто немає ніяких обмежень. Основне завдання зараз, мабуть,
мабуть, кожної людини – це навчитися відкидати, розуміти стереотипи, але і навчитися їх відкидати. Тобто зараз їх вже не так помітно, зараз немає такої, є звичайне розуміння там статі, все рівно ми чоловік і жінка, мужчини з Марса, жінки з Венери, але все ж таки воно вже трохи старається. Тобто зараз ми бачимо… Немає такої чіткої диференціації між… Ролі трошки змінилися, і вже суспільство стало набагато м'якше. Тому що жінка зараз, якщо хоче, вона може стати спокійно воїном, і ми бачимо зараз, як наші жінки воюють в АТО, не гірше за чоловіків. Зараз це все стає, немає таких. Основне людині – знайти своє покликання. І тут йде завдання психологів наше, таке, допомогти людині справді знайти своє місце, знайти своє покликання і допомогти зрозуміти себе. А тут в нас вже йдуть наші архетипи, які ми впитуємо в себе ще з дитинства, які нам дані природи, вони нам допомагають підібрати саме ті ключі, які допоможуть максимально розвинути своє вміння, свій потенціал у сучасному суспільстві. Був такий відомий діяч Великобританії Вінстон Черчилль. І його дружина говорила, коли от вони разом гуляли з своїм чоловіком, вона каже, от Вінстон, глянь ось на цього чоловіка, він прибиральник. Але якби я була б з ним, він би став президентом. Чи ви можете сказати, що за кожним успішним чоловіком стоїть розумна жінка? Ну, звичайно, за кожним успішною жінкою стоїть… Успішним чоловіком розумна жінка, так. Так, так, так. Ну, і з успішною жінкою, я не можу сказати, що стоїть розумний чоловік. Тому що, дивіться, це вже також іде стереотип. Тобто ми завжди дивимося тільки з позиції, от чоловіки повинні досягати. Але це також іде дискримінація проти чоловіків. Це і надихання було, значить, жінка надихала. Також, от… Коли чоловік досягає успіху, це також є дуже і така робота зі сторони жінки, що він цього досягнув. А коли жінка стає успішною? Жінка змотивувала його. І таке саме жінка, коли досягає, якщо це в парі. Я себе вважаю успішною жінкою, і чесно вам скажу, багато на яких моїх звершень успіхів надихає мене саме чоловік. Тому що саме чоловік допоміг мені знайти свою тематику, саме чоловік мене надихає на те, щоб… Підтримує. Він мені дає ту зону розвитку. От справді, хочеться разом лягти, накритися ковдрочкою і тако бути таким ніжною пушинкою. Він мені, ні, ти зможеш, ти повинна це зробити, тому що в тебе є потенціал, ти його маєш розвинути. І я встаю в 6-й ранку, порубуюся, іду на ефір, добрий ранок. І саме це так, це завдяки моєму чоловіку. Тому мені хочеться, щоб зараз цей стереотип так відійшов, що тільки жінка повинна надихати чоловіка. Справді, наскільки важливо розуміти, що саме чоловіки також надихають наших жінок. І чоловіки також є тим каталізатором, тим чинником для розвитку жінки. І повинно основне, щоб пара рухалася унісон, в ритмі власного танцю. Добре, давайте тоді, значить, розберемося з цим, як надихати жінок. Один одного. Один одного. Сьогодні тема нашої розмови. Добре, хай буде один одного. Я хотів так трошки і жінок, і запитати, як чоловіків. Це завжди повинно бути розуміння і підтримка. Потрібно, перш за все, давайте розберемося в тому, що потрібно своє знайти. Це не так-то просто. Поки ми не знайдемо себе, ми будемо завжди нам попадатися ті мужчини чи жінки, які нам десь компенсують якісь наші проблеми, які нам буде так космос їх підкидати для того, щоб ми змогли якийсь свій урок вивчити для саморозвитку. От коли ми дійсно досягаємо тієї гармонії, тієї гармонійної точки саморозвитку, нам… Всесвіт допомагає знайти саме ту людину, яка буде сприяти нашому подальшому розвитку і благополуччю. І це основне завдання. Коли ми досягаємо того розвитку, тоді нам… Перш за все, треба розібратися в собі. І не шукати компенсаторних різних таких уявлень, чинників, щоб ми могли їх компенсувати за допомогою партнера. Тобто ніяких паразитарських різних таких стосунків, тому що вони будуть проявлятися. Коли ми знаходимо себе, нам тоді знаходимо потрібну людину, і тоді, звичайно, ми можемо розвиватися і надихати один одного. Як тільки десь будуть якісь мінуси, дисбаланс, вони починаються компенсація, і тоді проявляються різні
різні негативні навіть діяння будь-якого архетипу. Якщо ми забагато десь в архетипі дитячості Персефони, воно викликає в тому, що партнер потрібен стати нашим потойбічним аїдом, десь деспотичним мужчиною. Тому з цим дуже часто дівчатка до мене на консультаціях кажуть: «Боже, я хочу бути такою маленькою дівчинкою, щось, щоб мене захищали, ніжили і тільки за мною дивилися». Я кажу: «Ви прочитайте міфи. Чим закінчилися стосунки? Що вона була викрадена аїдом і жила, да, в пеклі». Тому думайте про це. Як ви вважаєте, сьогодні говоримо про стосунки, наостанок, чи існують ідеальні стосунки? І що повинні робити партнери в стосунках для того, аби принаймні досягти, підтягнутися до тої ідеальності? Так, стосунки ідеальні існують. Це так. У вас, да? Так. Так, у мене ідеальні стосунки для мене. Мене звати Олена, мені 7 років, у мене ідеальні стосунки. Це класно. І я вам розкажу сьогодні. Тобто, ідеальні можуть бути в своїй неідеальності. Тобто, ідеальні стосунки – це ті, які в вашому уявленні. Які існують у вашому уявленні. Ну, чесно, давайте тако. Є певна кількість навіть у нас мільярдерів, олігархів, але ж вони є. Так, на планеті. Так само ми можемо уявити, що десь є на планеті, в кого, де є пари, в кого їхні гармонійні і ідеальні стосунки. Але вони до того йшли. Аналогічно і, скажімо так, простому смертному потрібно зрозуміти, що до того рівня розвитку потрібно над ним працювати. А що означає працювати над стосунками? Розвиватися. Поперш за все, потрібен розвиватися кожен з партнерів. Але вони повинні розвиватися не різнобіч, а вони повинні розвиватися разом, в унісон. Тобто доповнювати один одного, скажімо так, в прекрасному танцю під назвою «Життя». Дякуємо. Дякуємо вам. Олена Галай, психолог, у прямому ефірі «Файний ранок». Дякуємо вам, що знайшли час, щоб позвати в гості саме нашого ранкового шоу. Вважаємо хорошого та вдалого дня.